Рішення українських депутатів не залишили байдужою світову спільноту. Від Європи до Америки політики прокоментували події у Верховній Раді. Як саме знає Анна Біднова. Порушення процедури і створення юридичної колізії – головні претензії до українських парламентарів з боку Білого Дому. Він першим дав оцінку четверговим подіям у Верховній Раді. Найбільше його представників занепокоїло обмеження прав на зібрання і свободу слова, а ще тиск на неурядові організації. Значно бурхливіше реагують сенатори Джон Маккейн і Бен Кардін, миттю реєструють законопроект, щоб закрити американський кордон для небажаних можновладців. Найбільших порушників прав людини від Зімбабве до України і від Гондурасу до Папуа-Нової Гвинеї попереджено, що вони не уникнуть наслідків своїх дій, навіть якщо їхні власні країни не в змозі вжити заходів. Бен Кардін, сенатор США. У Брюсселі новинами з Києва радше спантеличені. Шведський міністр закордонних справ уже запропонував колегам-дипломатам обговорити українське питання у понеділок. А євродепутати та комісари попередили, ухвалені закони віддаляють Україну від ЄС. Ці документи не лише суперечать демократичним принципам та обмежують права українців, а й руйнують євроінтеграційні прагнення України та не відповідають умовам угоди про асоціацію. Про санкції у Брюсселі поки не згадують, чекають пояснень. Вітчизняний міністр закордонних справ уже відповів. Документи європейським нормам не суперечать і попросив іноземців не втручатися у внутрішні справи. Політологи ж узагалі застерігають від передчасних висновків. Це попереджувальна профілактична реакція, тому що практична реалізація цих законопроєктів може призвести до санкцій. Насправді Захід теж не хоче вводити санкції. Навіщо їм конфлікт? Санкції будуть відштовхувати Україну в бік Росії. У Білокам'яній поки привітали лише одне рішення Верховної Ради – про запровадження карної відповідальності за понівечення пам'ятників воїнам Другої світової. Анна Біднова, Оксана Котова, інформаційна програма «Событія».